Понеділок, 14 червня, в ефірі телеканалу «Україна-24». Настав час Голованова. Про що піде мова сьогодні? Протидія Росії та підтримка прагнень України в Брюсселі. Відбувся саміт НАТО, перший для Джо Байдена і, ймовірно, останній для Ангели Меркель. Про що говорили та чи погодили надання Україні ПДЧ? Обговоримо. За місяць до канікул народні депутати повертаються до сесійної зали. Кажуть, плани наполеонівські, які закони планують ухвалити і чи покращать від них життя українців. В Україні на сьомому році війни погодили будівництво патронного заводу. Коли українські військові будуть повністю забезпечені боєприпасами, технікою та всім необхідним, обговоримо у другій годині з Андрієм Білецьким. Моє ім'я Василь Голованов, і я запрошую до нашої студії прямо зараз лідера радикальної партії Олега Ляшка. Олег Валерійович, добрий вечір, дякую, що з нами сьогодні. Вітаю, друже. Традиційне перше запитання. Про що думали останнім часом? Що приємно або неприємно здивувало вас? Про що думає Олег Ляшко? Неприємно здивувало. Хочу розказати одну історію спеціально для вас. Так. Для найпопулярнішої програми. Дякую. Минулого тижня було 70 років, ювілей у найвідомішого українського письменника Василя Шкляра. Кожен українець знає його видання, його геніальні твори, які надзвичайно цікаво читати. «Чорний ворон», за який він отримав Шевченківську премію у 2011 році, але відмовився її прийняти, бо Янукович мав вручати цю премію. «Маруся» і багато інших творів. Тобто це абсолютно талановита, абсолютно геніальна, абсолютно жива легенда, на щастя жива, яка відзначала ювілей. Мені пощастило бути у нього вдома на дні народження, він мене запросив, і ми відзначали. Ні один із тих, хто сьогодні керує країною, ні один не привітав його із ювілеєм, із днем народження. Ні президент, ні голова парламенту, ні прем'єр-міністр. Окей, я розумію, ці люди абсолютно байдужі і далекі від української культури, від українських питань. Але помічники, де помічники? Невже ні одного, хто міг би підказати, що сьогодні ювілей, день народження Василя Шкляра? Тобто це оця історія, да? Я думаю, що Василь Шкляр обійдеться без їхніх привітань. Але ця історія показує рівень деградації взагалі державного управління в країні. Як таке може бути? Талановитий письменник, ніхто його навіть не привітав, ніхто не згадав. Не те, що особисто там подзвонить, а хоча б на сайті в себе вивісили ці привітання. Тобто ми живемо в країні, де українська влада абсолютно не цінує, не шанує, не поважає українську культуру, українське слово, українські генії, українських класиків, українські таланти. І це надзвичайно прикро. І одразу перше запитання від наших телеглядачів. До кол-центру нам зателефонував Анатолій з Хмельницької області, якому 80 років. Олег Валерійович, 80 років. І каже Анатолій, як так вийшло, що сільським інвалідам треба платити у міському автобусі? Так всі платять, на жаль, шановний пане Анатолій, мій чоловіче. І міські, і сільські з усіх здирають. Тому що перевізники в основному приватні. Їм ніхто не компенсує ці витрати за перевезення пільгових категорій. Міські ці органи влади місцеві кивають на бюджет, бюджет киває на місцевих, а в підсумку страждають люди. Тобто закон є, який зобов'язує, щоб пільгові категорії пенсіонерів, ветеранів, людей з інвалідністю, учасників, захисників країни, перевозити дітей-сиріт, студентів. Перевозити безплатно, а в реальності ніхто нічого не перевозить. Це ще один бардак, коли є закони, які не виконуються. Тому я щиро співчуваю пану Анатолію, що у 80 років він вимушений бачити цей бардак, терпіти його на власній кишені, на власному житті, що немає поваги до людей праці, до ветеранів, які заслуговують на цю повагу. Я зроблю все, щоб вернути цю повагу до людей. Да, на прикладі Анатолія ми показали, як швидко можна потрапити до нашого ефіру і поділитися тим, що наболіло у вас. Будь ласка, скористайтесь цією можливістю, тому що не завжди у вас є шанс озвучити свої думки в нашому ефірі або поставити запитання Олегу Валерійовичу. Будь ласка,
Наступне запитання, ну я теж, напевно, поставив би його, але глядач допоміг. Андрій, 54 роки, Київ. Чи дивилися ви вчора футбол і на який результат сподівалися? Я перед тим, як Олег Валерійович скаже, він відповість обов'язково, я хочу подякувати нашим хлопцям, футболістам, які, да, нехай вони вчора не отримали перемогу, або навіть нічию, але вони билися до останнього, програючи 2-0, вони зрівняли до 2-2. І цей третій гол, ну, був фатальним, на жаль, але ігри не закінчуються. Ще попереду ігри. Ми з командою, хлопці, ми з вами. Ви молодці. Третій гол від голландців точно був зайвим. Да. Краще б, щоб його не було. Наші грали чудово. Це прекрасна гра, прекрасна команда. Я вважаю, що абсолютна боротьба, прагнення до перемоги. І трошки не пощастило з везінням. Тобто фортуна, на жаль, була не на нашій стороні в цій грі, але я вірю і сподіваюся, що всі наші перемоги попереду, і наша команда обов'язково покаже чудовий результат. Цій команді, чудовій українській команді, треба підтримка українців. Тому будемо і далі вболівати. От у четвер грають із Македонії, здається. Будемо вболівати за цю гру і за всі майбутні ігри. Це чудова команда, яка заслуговує на підтримку кожного українця. Да, тримаємо кулаки і впевнені в нашій перемозі. Перемога буде за нами. А ми зараз будемо говорити про роботу депутатів, народних обранців цього скликання. А вони ще працюють? Вони ще працюють. Ще місяць. І за місяць вони йдуть на канікули літні. В них плани в громадьо. Я хочу спитати в наших глядачів, чого ви очікуєте від народних депутатів? В них ще місяць, ось до літа. Ну, до літніх канікул, перепрошую. Чого ви від них чекаєте? Напишіть нам або зателефонуйте. У вас є можливість або в месенджерах, ви бачите, да, Viber, Telegram. Пишіть. Або, якщо вам незручно писати, ви там, можливо, з інших причин, хтось погано бачить, хтось там не звик писати, кол-центр. Ось зараз номер телефону на екрані, телефонуєте, там приймають ваші дзвінки і мені передають ваші повідомлення вже в текстовому вигляді. Мені кажуть, що не можемо до вас додзвонитися в ефір, щоб задати запитання. Друзі, у нас немає такої форми, щоб ви зателефонували. Швидше і більше ми дзвінків приймемо через кол-центр, і більше відповідей ви отримаєте. Телефонуйте і відповідайте, чого ви чекаєте від депутатів ще місяць роботи. Ну, а я поки розповім, що турборежим перед літніми канікулами. Народні депутати повертаються до роботи під купол українського парламенту. Як зазначив голова Верховної Ради Дмитро Разумков, плани наполеонівські, тож доведеться працювати і на позачергових засіданнях. Зокрема, цього тижня нардепи планують ухвалити питання податкової амністії та врегулювати проблему заборгованості за газ. У п'ятницю хочуть заслухати звіт міністра енергетики Германа Галущенка з приводу підготовки до опалювального сезону. Окрім цього, на порядку денному і пакет документів судової реформи, який допоможе отримати додаткову фінансову підтримку. Щодо планів, які лишаються у нас на цей час, дійсно є пакет великий, пов'язаний з судовою реформою, і це реформа ВРП, і Вищої кваліфікаційної комісії, а також зміни до закону про Національне антикорупційне бюро. Це все ті законопроекти, і крім них ще важливі ініціативи по зміцненню інституційної спроможності банківського сектору. Це все ті ініціативи, які допоможуть нам швидше дійти згоди з нашими міжнародними партнерами щодо отримання додаткової фінансової підтримки. Так, а поки глядачі відповідають нам, що вони очікують від парламентарів цього скликання, пане Олеже, що ви скажете про ось закінчення цієї сесії, що встигли і що не встигли зробити парламентарі цього скликання? Я чекаю від парламенту внесення змін до державного бюджету і розподілу 300 мільярдів гривень, які начебто повинні були надійти від рішучої боротьби влади з контрабандою. Нагадаю, 2 квітня нинішнього року РНБО, це славетне РНБО, яке перетворилося у імітацію, насправді, захисту інтересів держави, прийняло рішення і наклали санкції на контрабандистів. Тобто оголосили список людей. Правда, головні контрабандисти від влади туди не потрапили, але тим не менше.
Після рішення РНБО було повідомлення про те, що ці контрабандисти, на які наклали санкції, вони везуть контрабанди на 300 мільярдів гривень. Пройшов уже он третій місяць іде, як оголошена рішуча боротьба з контрабандою. У мене одне питання: де гроші? Якщо ви припинили контрабанду, якщо контрабандисти навіть позбавлені вже українського громадянства, якщо ви знаєте всі їхні потоки, всі їхні лазейки, всі їхні фірми, залишилось з'ясувати, де гроші? Де 300 мільярдів гривень, які ці контрабандисти несли поза контрабандним, поза митним контролем? Тепер цих контрабандистів немає, товари йдуть так само, значить уряд має вийти в парламент і прозвітувати, що за два місяці боротьби з контрабандою ми додатково отримали 300 мільярдів гривень. Ми розподіляємо ці гроші на збільшення зарплат медикам, на збільшення зарплат вчителям, на збільшення зарплат військовослужбовцям, на обіцяні збільшення зарплат пенсій пенсіонерам, он як пану Анатолію 80-річному, якого не пускають безплатно в автобус, так підніміть йому пенсію, щоб він міг заплатити за проїзд в автобусі. Усього цього немає. Тому в мене питання: або ці гроші, 300 мільярдів, які везли контрабанди, або на цю контрабанду сіли інші люди, і насправді нас всіх дурили, ніякої боротьби з контрабандою не було, а йшла боротьба за потоки контрабанді, і замість одних контрабандистів сіли інші, або ці 300 мільярдів від нас ховають, і вони є, бюджет їх отримав, надходження від митниці зросли, але уряд притримує ці гроші десь там до виборів, до показухи якоїсь чергової, наприклад, до 30-річчя незалежності, там хочуть людям дати по 200 гривень подачки до мінімальної зарплати, як це було минулого року. Де гроші? Хай дадуть відповідь на питання. Я думаю, що вже цілком достатньо пройшло часу, третій місяць, коли перекрили контрабанду, вже б мали всі відчути українці зростання доходів державного бюджету і головне в своїх кишенях, щоб ці гроші пішли у кишені громадян на підтримку бізнесу, на підвищення зарплат бюджетників. Тому я абсолютно впевнений, що парламент повинен запитати в уряду результати боротьби з контрабандою в реальних коштах і розподілити ці кошти до канікул. Тому що депутати точно і чудово будуть відпочивати. Я хотів би, щоб на ці додаткові кошти, які отримають українці, вони мали відпочити. Хоча б на Азовському чи Чорному морі. І тому питання, де гроші, надзвичайно важливе. Дякую. І дуже багато повідомлень від глядачів реагують і на повідомлення від Анатолія, в тому числі. Доброго вечора. Навіть пенсіонери у Польщі мають пільги у транспорті, платять 50%, а у нас все бракує грошей. Нехай відмінять закон про продаж землі, бо можуть у вересні не повернутися. Депутати мають це на увазі. Тетяна, Острог, Рівненська область. Пані Тетяно, я абсолютно з вами згоден, що продаж землі – це злочин проти України. Тому радикальна партія категорично проти продажу землі. І ми зробимо все, щоб скасувати цей закон, коли радикальна партія повернеться до парламенту. Це буде одне із перших рішень, яке буде прийнято в парламенті за ініціативою нашої команди. Українська земля повинна належати українцям. Будь-які розмови про продаж землі – це не в інтересах українських селян. Я минулого тижня був на Хмельниччині. Зустрічався з прекрасною сім'єю фермерів. Світлана, Олександр, у них троє дітей, вони 8 років займаються, це сімейна ферма. Починали з 2 корів, зараз у них близько 50 корів. У них землі небагато, вони ледве вибили, там кусок землі в них украли, частину землі вони таки відвоювали, але в них не вистачає цієї землі, там кілька гектарів, де вони сіють корм, вирощують корм для корів, його не вистачає, вони вимушені купувати корма, тратити гроші. Значить, ця сім'я мені розказала, я задав просте питання. З 1 липня буде продаж землі. Ви зможете купити хоча б ту землю, яку ви орендуєте, на якій вирощуєте корми? Ні, вони сказали, ми не зможемо купити. Тому що у нас немає грошей. Тому що третій рік ми виплачуємо 500 тисяч гривень кредиту, який вони взяли. Вони виплачують третій рік його. І про придбання землі вони можуть тільки мріяти. Більше того, вони звертаються до банку, щоб взяти ще кредит і купити трактор. Їм банк відмовляє. Ота обіцяна програма 5-7-9 для підтримки малих бізнесу, малих фермерів, на них, на жаль, не розповсюджується ця програма. Більше того, у програми державній, де обіцяють компенсацію вартості сільськогосподарської техніки, виставляють таку техніку, яка не виробляється в Україні.
Тобто програма передбачає компенсацію вартості вітчизняної техніки, а та техніка, яка їм треба, в Україні не виробляється. І тому вони взагалі не підпадають і під цю державну програму. Минулого року вони отримали 160 тисяч гривень, перше за 8 років, вони отримали компенсацію на худобу. Вони зразу потратили її на придбання маленького трактора, і то це вистачило тільки на частину. Усе інше вони повинні були докладати. У цих людей немає абсолютно ніякої можливості купити землю. Більше того, вони із жахом чекають, от ви питаєте, що має робити парламент, точно не підтримувати урядовий законопроект про збільшення податків. Тому що одне із підвищення податків – це стосується сільгоспвиробників. Зокрема, отаких маленьких фермерів. Збільшення вдвічі податку земельного, встановлення так званого мінімального податкового навантаження, тобто незалежно від того, скільки заробили, але повинні мінімум 8 тисяч гривень за гектару землі, на якій господарюють, щороку заплатити. Вони із жахом чекають цього, що не дай Бог, кажуть, бо нам підвищать податки. Оце 8 років життя, яке ми потратили, і за 8 років з 2 до 50 корів довели господарство, ми будемо вимушені віддати корів на м'ясокомбінат. Ми не зможемо їх утримувати, тому що ціна на молоко копійчана, корми дорогі, все дороге, а іще й податки піднімають. Тому я звертаюся до депутатів думати мозгами, не задницею, на якій сидять, крісла протирають, а мозгами думати. І ні в якому випадку не піднімати податки для реальних виробників. Для тих людей, які створюють робочі місця, байдуже в якому секторі. Чи це сільгоспвиробництво, чи це енергетика, чи це промислове виробництво. Не можна в жодному випадку піднімати податки, особливо в нинішніх умовах. Якщо ми хочемо розвивати економіку, навпаки, можливо, десь і треба знижувати податки, тому що вони у нас великі. І навпаки, чим менші податки, тим більше буде доходів, бо вийдуть із тіні. Чого ховається в тіні? Через високі податки. Тому надзвичайно важливо, щоб краще хай той парламент не працює, аніж піднімати податки для людей, які горбатяться, які створюють робочі місця, які ніякої підтримки від держави не мають, і їх ще добивають новими податками. І це історія цієї конкретної сім'ї із Хмельниччини, колишній Полонський район, Новоселиця, село Новоселиця, звідти та сім'я. Отаких історій вона стосується кожної української сільської сім'ї. Тому коли нам розказують, лапшу на вуха вішають, розказують, що там буде продаж землі і люди куплять землю, скуплять землю тільки такі олігархи, як Вірєвський, якому податки от селянам простій українській сільській сім'ї податки піднімають, а Вірєвському знижують податки. Як у грудні минулого року, знизили на те, щоб він вивозив за 3 копійки зерно з України, з 20% до 14% ПДВ встановили. Фермерській сім'ї із Хмельниччини вони платять 20% ПДВ, коли молоко продають своє, своїми руками, яке зроблене, вирощене. А Вірєвський, який нічого не робить, а тільки грабить людей, і травить їх хімікатами, 14% плати ПДВ. Де справедливість? Чому олігарх Вірєвський платить 14%, а сім'я фермерів із Хмельниччини платить 20%? Я вам скажу чому. Тому що у Вірєвського є група в парламенті, якою він торгує, як проститутками на окружній. І ті підголосовують владі. От за це йому зробили зниження податків. І, напевно, він ще й пообіцяв, що буде чорним кешом налом бабки заносити і фінансувати владу на вибори. От за це, видно, йому теж знизили податки. Тому що 8 мільярдів гривень ціна питання, коли знизили податки, просто взяли і забрали з бюджету. А оцім фермерам, оцій сім'ї прекрасній, Світлані і Олександру, 3 копійки кредиту не дадуть. Не те, що землю, щоб купити, трактор купити не можуть. Я їм дав трошки грошей, щоб вони купили там електро цей пастух для своїх корівок, щоб охороняв їх. Чому цим селянам держава не дасть на трактор, на електропастух, на придбання землі і тому іншу? Я вам розкажу іншу історію про Вірєвського. Я вчора дізнався. У мене вчора була зустріч із вдовою народного депутата України Валерія Давиденка. Люда Давиденка. Давиденко. Це молода, прекрасна, чудова жінка, мама двох дітей. Я з нею вчора майже 2 години спілкувався. Не дай Бог нікому бути на її місці. Так от оцей Вірєвський, подонок, забрав, украв, рейдернув підприємство її покійного чоловіка.
Він це підприємство, я пам'ятаю Валеру багато-багато років, царство йому небесне. Він це підприємство з нуля створив. Це Агродім, підприємство на Чернігівщині, Бахмутський район, обробляють землю. І от уявляєте, чоловік загинув. До речі, я думаю, що з розмови з Людмилою, в мене таке враження, що його могли довести спеціально до вбивства, якраз через оці всі речі. Так от чоловік загинув, а Вєрєвський у нього віджав підприємство. Через якісь махінації, комбінації і забрали підприємство. От уявіть собі, залишилась мама Валери Давиденка, залишилась дружина, діти. У них немає копійки на життя. Тому що мільярдер Вєрєвський, у нього наглості стільки, що він нещасної вдови просто віджав по-наглому це підприємство. І сьогодні ця Люда ходить разом з мамою, намагається добитися справедливості і нічого добитися не може. Тому що скрізь, де заходять, скрізь уже видно, чи гроші занесли по судах, і скрізь стоїть стіна. От Люда ця, Давиденко, була моїм опонентом на виборах. Але для мене питання справедливості – це найважливіше. Опонент вона чи не опонент, але коли по відношенню до жінки, до мами, до вдови поступають несправедливо, я не можу мовчати. Я сьогодні вам розказав цю історію для того, щоб ви знали, які речі несправедливі відбуваються в Україні. Коли людина гине, у її спадкоємців забрали бізнес, позбавили засобів до існування, двоє дітей перебиваються з хліба на воду. Нещасна вдова і мама оббивають пороги, ніде не можуть знайти справедливості. Де нам розказують про інвестняні, там бізнес підтримують і так далі. Хто підтримує вдову? Хто підтримує цю сім'ю, які залишились без годувальника, без чоловіка, без батька, без сина, без рідної людини? Хто відновить справедливість, щоб підприємства не крали, щоб не віджимали, щоб не рейдерили? Який сюди інвестор прийде? Коли на очах всієї країни ми бачимо, що відбувається цей злочин, і цей злочин роблять люди, тому що вони наближені до влади, тому що влада їх покриває. Так от до тих пір, поки в Україні не буде справедливості, до тих пір, коли люди не можуть в судах знайти правду, поки будуть рейдерити підприємства і залишати людей без куска хліба, до тих пір не буде ні розвитку, нічого. Тому я звертаюся до влади з вимогою захистити цю сім'ю Валерія Давиденка, вдову, маму, дітей, і допомогти добитися цим людям справедливості. Дякую. Декілька запитань від наших глядачів. Михайло, 67 років, Франківщина. Чому у будинку, де ніхто не живе, нараховують 56 гривень за доставку газу? Що це за постанова така? Правильно абсолютно людина каже. В будинку не живучи, газом не користується. А по 300 гривень йому ще чоловіку повезло, йому 56 гривень за доставку. Він людям по 300, по 400 гривень за доставку. Пуста труба, яка нічого не доставляє. Угу. Газу люди не отримують, газом не користуються, а платіжка на 300 гривень тютю поклади, денежки поклади. І ще й за кожну квитанцію заплати. Бо скільки там, по 15 гривень чи по 1,5 гривні. Тобто це чистий грабіж. І оце завдання Нафтогазу, вони ж там поміняли керівника Нафтогазу. Да хай не тільки імена міняють, а хай ще й політику міняють. У тому числі і розрушають монополію облгазів. Щоб люди платили за товар, який вони спожили. Де таке бачено, да? Ти не спожив товар, ти не отримав товар, ти повинен заплатити за нього гроші. За що? За пусту трубу? За, особливо в селах, де люди за свої гроші строїли. Їхня труба пуста, построєна за їхні гроші. Їм викрутили руки, бо сказали, не дамо газ, поки не передасте безплатно на баланс облгази. Да? Да, вони безплатно тисячі кілометрів по всій країні передали труб, капіталізували ці облгази, надули їх за рахунок людей. А тепер люди ще й повинні платити свої гроші. Тому уряд, як акціонер від імені держави Нафтогазу, повинен розглянути це питання і зобов'язати керівництво Нафтогазу і НКРІКП, яке мало б контролювати цей процес, оті корупціонери, які там сидять, грабітелі, вони повинні прийняти рішення, щоб припинити цей грабіж.
Так, запитання від глядача, точніше, напевно, крик душі. Добрий вечір, пане Ляшко, мені 12 років. Коли моя бабуся не бачить, їй потрібно 6 тисяч на окуляри. А пенсію не підвищили військовим і індексацію не зробили. Коли підвищать пенсію? Пенсія в моїй бабусі 3500, а на операцію одного ока потрібно 30 тисяч гривень. Звідки взяти гроші? Костянтин, Чернівці. Костянтин, вітаю. До речі, завтра буду в Чернівцях. Завтра глядач наш 12 років, молодий, може не знає, я скажу і Костянтину, і всім нашим глядачам. Завтра день народження, 80 років Івана Миколайчука. Одного із геніальних, талановитих українських кіноакторів. От я завтра хочу поїхати і в його рідне село, вшанувати його пам'ять. Одночасно заїхати в рідне село Леоніда Каденюка, першого і, на жаль, поки що єдиного українського космонавта. Він теж із Буковини. І наша команда Радикальної партії сприяла і допомагала поставити пам'ятник Леоніду Каденюку в його рідному селі Клішковці. От я туди хочу заїхати. Тому завтра на Буковині. Щодо пенсії вашого дідуся чи бабусі. Гроші на операцію повинен забезпечувати державний бюджет. Програми фінансування, в тому числі лікування катаракти і всіх очних захворювань, наша команда добивається, щоб ці програми фінансували з державного бюджету. А що стосується підвищення пенсії, підвищення пенсії повинно бути обов'язково, у тому числі і гроші від контрабанди, оті 300 мільярдів гривень, частина з них повинна піти на підвищення пенсії вашої бабусі. І я вигризу печінку нинішній владі, але 300 мільярдів гривень від контрабанди, якщо ви подолали, покладіть на стіл осюди. І розділіть справедливо цей загальнонаціональний пиріг, щоб кожен, хто потребує цієї підтримки, отримав підтримку від держави, і бізнес, і бюджетники, і пенсіонери, і оборона, щоб кожен, щоб не під одіялом ці гроші їли вночі. У нас в інтернаті, коли вночі під одіялом хто щось їв, от присилали посилку комусь, конфети, там ще що-небудь. І якщо вночі був у нас колись такий пасажир, який їв під одіялом, то в нас така здорова спальня була, там 20 пацанов, то для нього ця їжа під одіялом закінчувалася, ночі ми його мочили за те, що їв сам під одіялом. Так от я звертаюся до влади, до прем'єра, до всіх інших, не самі їсти під одіялом вночі, таємно ділити гроші українців, а ось сюди, на найпрозоріший стіл, в студію Василя Голованова, викладіть ці гроші, і отак я по справедливості візьму і поділю разом з Головановим. І це, повірте, буде дуже-дуже справедливо. Так, Олег Валерійович, зараз не всі зрозуміли, що не Ляшко з Головановим будуть ділити між собою. Ми за дорученням українців, да, і наших глядачів. Да. Давайте далі про економіку, до речі, якщо ми вже заговорили. Тому що обіцяють нам сотні економічних рішень. Цього року уряд подасть до Верховної Ради національну економічну стратегію 2030. Розробляли її понад півроку, тож прем'єр-міністр запевняє, там будуть конкретні ініціативи у двох десятках векторів розвитку держави. І, за словами Дениса Шмигаля, вона впродовж 10 років призведе до подвоєння ВВП. А головне – покращить добробут українців. Під час підготовки програми діяльності та плану дій враховуватимуть міжнародний досвід. Почуємо прем'єра. За 3 місяці ми вже встигли показати, що рухаємося у відповідності до стратегії. Цей рух сприяє економічному відновленню України. Основа основ економічної політики уряду – це, в першу чергу, макроекономічна стабільність. Для успішного запровадження всіх реформ потрібно побудувати країну зі стійкими публічними фінансами, розвиненим фінансовим сектором. Уряд зробив суттєвий крок у цьому напрямку. Подвоїти ВВП. Я вважаю, це круто, це шикарний результат. Ви як думаєте? А в мене питання до прем'єр-міністра. Якщо в нього така прекрасна, чудова програма, яка подвоює ВВП, яка там сотні економічних рішень, а чому з цією програмою не вийде до парламенту? Для того, щоб нарешті затвердити програму дій уряду. Це програма 2030, це на десятиліття вперед. Да, ну а вони, до уряду, да, до ну, парламенту треба з програмою на рік виходити. Да, вони виходять про програму 2030, а у них немає програми на рік. Програми дій уряду, яка передбачена Конституцією і Законом про Кабінет міністрів України. І другий рік працює уряд взагалі без програми. І ще місяць роботи народних депутатів. Якщо вони розробили програму, вийдіть до парламенту, затвердіть цю програму.
як передбачає Конституція. Презентуйте цю програму українцям. Та вони не здатні затвердити свою урядову програму на рік. А вони пропонують лапшу на вуха українцям до 2030 року. Да де вони завтра будуть? Хто їх найде? Мільярдні кредити набирають, програми якісь пишуть, які не збираються взагалі виконувати. Найкраща програма – це економічний розвиток. Я наведу вам приклад. У Маріуполі підписали чудовий контракт. Металургійний комбінат «Метінвест» із італійцями. Залучили мільярд доларів інвестицій у реконструкцію виробництва в Маріуполі. Прифронтове місто. Мільярд доларів інвестицій. Прекрасний контракт, який дає розвиток, який вирішує проблеми модернізації, екології, збільшення виробництва нашого українського. Нові робочі місця. Ви бачили де-небудь? У кого-небудь, хоча б на сайті міністра економіки. Я вже не говорю за прем'єр-міністра, президента чи голову парламенту. Хоч одну загадку, хоч одне слово підтримки, хоча б присутність там. Ні, ви не почули і не побачили. Вони обіцяють інвестнянь, да там вони обіцяють інвестнянь за 10 мільйонів доларів, а у Маріуполю реконструкцію металургійного комбінату мільярд доларів залучили. Так там всі інвестняні повинні днювати і ночувати. Де вони, ці інвестняні? Чому їх немає? А вони хочуть підняти податки. А що це за інвестняні, які замість того, щоб допомагати, піднімають податки? От вам і весь приклад. Вони пишуть програми, але не бачать реального життя, не бачать реальних дій, реальних рішень, реальних інвестицій, які треба підтримувати. І навпаки, своїми діями, своєю діяльністю, уряд, коли ініціював підвищення податків, до чого це приведе? Почитайте всю міжнародну пресу. Бо вони розказують, що Ляшко там лобіює чиїсь інтереси. А коли міжнародна преса пише, що підвищення податків убиває бізнес. А коли міжнародні компанії припиняють сюди інвестувати, тому що уряд не виконує законів і не виконує зобов'язань, які брали перед міжнародними інвесторами, то вони чиї інтереси лобіюють? А коли бельгійська газета, минулого тижня одна із найвідоміших бельгійських газет написала, що підвищення податків – це фактично знищення української економіки, це на користь Росії. Так вони весь світ бачать, що політика, яку проводять в Україні, економічна політика, неправильна політика, що ця політика веде до залежності від Росії, до зменшення інвестицій, до збільшення бідності, до збільшення безробіття. Тобто мене не цікавлять їхні програми, які вони не збираються виконувати. Мене цікавлять їхні рішення. На жаль, їхні рішення, законопроекти, рішення уряду, які вони роблять. Ці рішення приводять до бідності, до зростання безробіття, до економічної залежності, до консервації сировинної структури економіки. І ці рішення не розвивають Україну. І ми категорично проти цих рішень. Категорично проти такої програми бідності. І наша команда Радикальної партії має альтернативу і знає, що треба робити, щоб відновлювати економічний рост. Від Інни запитання. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, коли будуть відновлюватись виробничі потужності та створюватись нові робочі місця в райцентрах, які постраждали від адмінреформи, де скоротили більше 100 держслужбовців? Да, Інна абсолютно правильно каже. Там скорочення не тільки держслужбовців. У колишніх цих райцентрах закриваються лікарні, тому що роблять такі опорні лікарні, а у ФАПах і у, навіть в райцентрах вже лікарень немає. Закриваються школи, закриваються різні установи. Це катастрофа, тому що люди позбавляються доступу до елементарних послуг, до елементарної цивілізації. Задайте рішення, одне із абсолютно дебільних рішень уряду, де вони збиралися в примусовому порядку із 1 вересня усіх пенсіонерів перевести на отримання пенсії з банківських карточок. Якби не наша з вами боротьба тут, Василь, бо саме наш канал, ваш канал, я наш не обмовився, і мій канал, тому що це найкращий канал. Якби не боротьба наша, то вони провели б це рішення. Ми їх заставили відступити. І вони тепер кажуть, що, мовляв, люди хай добровільно, хто хоче, то і отримує. Але в першій редакції рішення уряду це було в примусовому порядку. Уявіть собі, у селі, де немає банкомата, людина повинна їздити щомісяця у райцентр за пенсією, щоб вставити карточку в банкомат і отримати пенсію.
Та вона поки вставлятиме карточку в банкоматі і по голові дадуть і заберуть їй пенсію. Он минулого тижня опять грабанули, винесли банкомат разом із грошима. А скільки людині треба потратити грошей, щоб доїхати до райцентру? А де взяти роботу цим людям, про яких Інна каже? Ви 100 людей скоротили. Чого ви їх не забезпечили взамін роботою? Я вважаю взагалі, що рішення про районування нинішнє взагалі написано від фонаря. Хто перший зайшов кудись там у кабінет, домовився. От я вже згадував, що був на Хмельниччині. Угу. Хмельницька область. Сьогодні поділили Хмельницьку область, там три райони. Три райони. Чисельність районів, зокрема Хмельницького району, 700 тисяч людей. Наприклад, Одеський район, очолює там Віталій Барвіненко, цей Одеський район, там під 1 мільйон людей живе. Скажіть мені, що це за район? Як можна керувати районом, де 700 тисяч людей? Які ти можеш, чи 1 мільйон людей у районі? Да це ціла область, як Буковина. Який це район? Який це доступ людей до послуг, до будь-яких державних цих програм і так далі, і так далі. Це від фонаря все намальовано. Вони розказують про те, що вони таким чином скоротили чиновників. Ну, може, ви щось і скоротили 100 чиновників? А скількох тисяч, десятків, сотень тисяч людей ви позбавили доступу до адміністративних послуг, до конституційних своїх прав реалізації і так далі? Тому ми обов'язково переглянемо це районування і відновимо. Багато районів в Україні будуть відновлені. Дякую. Наступне запитання від, точніше, не запитання, а звернення. Пише нам Тарас. Привіт вам, Житомирщина. Олег Валерійович, нещодавно ви були на Хмельниччині, Полонський район. В цьому районі є підприємство, паперова фабрика. Ця фабрика є джерелом скиду нечистот у річку Случ. Що вам з цього приводу відомо? Тарас, Житомирщина, будь ласка, запитайте. Ми не стверджуємо, да, ми як засіб масової інформації, я лише доношу інформацію від нашого глядача, який стверджує так. Наша справа, да, перевірити, що там за катастрофа. Та людина правильно каже, якщо ви сумніваєтесь у тому, що пише Тарас, ну то з'їздіть, дай самі подивіться. Там смородом таким, там риба дохне, там людей труять. Викиди йдуть прямо туди, у цей нещасний Случ. Скоро від Случа останеться дірка від бублика. Одна загадка тільки, що колись протікала така річка. Тому зрозуміло, що все це треба припиняти. І екологічна, Мінекологія, всі інші, правоохоронні органи, вони повинні працювати, а не кришувати. Знищення річки, природних, біологічних ресурсів і знищення людей. Там фактично знищують людей, травлять людей. Я, Тарас, знаю цю проблему, вся наша команда радикальної партії з вами у цій боротьбі. Ольга, 77 років, Дніпро. Коли повернуть льготи на комунальні послуги, прожитковий мінімум принизливий, пенсію не додають, за що житиму? Пані Ольга, я бажаю, Олю, вам здоров'я. 77 років. Дай вам Бог здоров'я, дай вам Бог багато років здорового життя і доброї пам'яті, і я зроблю все, щоб відновити справедливість по відношенню до вас. Щоб ті закони, які прийняті, вони виконувались. Щоб гроші йшли не в кишені корупціонерів, а на виконання соціальних зобов'язань держави, у тому числі і пільги для цієї категорії людей, як пані Оля. Декілька запитань щодо зустрічі Байден-Путін. Що ви думаєте, чого чекати в цієї середи вже відбудеться зустріч? Очевидно, що ніякого прориву не буде, як це було на зустрічі Горбачова-Рейгана. Бо обстановка і заяви напередодні зустрічі це показують. Що важливо? Важливо, що на саміті G7 говорять про Україну, на жаль, без України. Хотілося б бачити там президента України. І на саміті НАТО теж підтвердили членство, перспективу членства України в НАТО. Я абсолютно впевнений, що так само буде жорстка розмова на зустрічі Байден-Путін щодо України. Це надзвичайно важливо, що нарешті лідери оці G7, вони зрозуміли одну просту річ, що Путіна можна зупинити тільки силою і спільним фронтом. Ми маємо всі зупинити Путіна. Якщо ми не зупинимо Путіна, він приведе не тільки до війни в Україні, а до війни в усьому світі. От чим закінчиться їхня політика. Тому весь світ має об'єднатися проти тиранії. Увесь світ має підтримувати і бути солідарними з Україною в нашій боротьбі проти цієї тиранії. Тому що ми сьогодні форпост.
який зупиняє ці абсолютно людиноненависницькі плани по гегемонії і встановленню впливу не тільки на Європу, а й на весь світ російського впливу. І надзвичайно важливо, щоб цей світ був солідарний з Україною у нашій боротьбі. І я дуже радий і вітаю рішення і G7, і саміта НАТО, і сподіваюся на те саме на зустріч президента Байдена з Путіним, що скрізь гучно Путін буде отримувати ляпасів за їхню агресію проти України. Але важливо не тільки слова, а й діла. Діла, конкретні дії, конкретні рішення, конкретна підтримка міжнародної спільноти в нашій боротьбі. Про НАТО. Президент Володимир Зеленський заявив, що хотів би від президента США Джо Байдена визначеності у питанні надання Україні плану дій щодо членства в НАТО. Про це він сказав в спільному інтерв'ю Reuters, Associated Press та Agency France Press, повідомляє «Європейська правда». Президент України Володимир Зеленський заявив у понеділок, що хоче почути чітке «так» або ні від президента США Джо Байдена щодо плану дій щодо членства в НАТО для України, пише Reuters. Президент Зеленський під час запланованого візиту до США у липні планує обговорити питання про надання Україні плану дій щодо членства в НАТО, підтримку у сфері економіки, а також безпекову ситуацію на Донбасі. Будемо крокувати далі і про економіку, і про держчиновників ми згадали і детальніше щодо іншої інформації. Реформа зарплат держчиновників. Такі плани уряду на цей рік. Пілотний проект зміни системи оплати праці державних службовців започаткували ще минулого року, а на базі кількох органів центральної виконавчої влади провели попередню оцінку. За словами міністра Кабінету міністрів Олега Німчинова, реформувати оплату праці будуть загально для всіх категорій посад, незалежно від регіону, а заробітна плата буде залежати від ключових показників ефективності на посадах. Нагадаю, у квітні прем'єр Денис Шмигаль анонсував скорочення посад держслужбовців на 10% вже до кінця року. Мовляв, сьогодні на держслужбах працює понад 220 тисяч українців, і кожен має приходити не тільки заради самореалізації, а й з розумінням відповідальності перед країною. Шмигаль також закликав усіх охочих спробувати себе у конкурсній процедурі на держслужбу. Ми вже зачепили тему держслужбовців і скорочення, і тут виникає питання, а яка альтернатива? Можливо, державі стільки держслужбовців не потрібно. Можливо, там і бюджет не вистачає його, не витримує. Але ж людей не можна залишати на вулиці, людей не можна залишати без роботи. Україна – соціальна держава. Держава має піклуватися про кожного свого громадянина. Тобто це ж люди не ледері, які не хочуть працювати, або пиячити, або ще щось. Люди хочуть працювати, в них немає такої можливості. Що робити? Ви зверніть увагу, уряд і прем'єр говорять про реформу зарплат держслужбовців. А чого ви говорите про зарплати держслужбовців, а не про мінімальні зарплати, у першу чергу, 2 мільйонів українців, які отримують мінімальну зарплату і платять з них податки? Я вважаю, що в першу чергу зараз уряд і влада нинішня має ініціювати реформу мінімальної заробітної плати і взагалі мінімальних цих соціальних стандартів. У нас двічі занижений прожитковий мінімум. До цього прожиткового мінімуму прив'язані виплати соціальних допомог, нарахувань на людей з інвалідністю, на багатодітні сім'ї, на дітей-сиріт, на пенсіонерів, на одиноких людей і багато-багато інших соціальних зобов'язань, які має виконувати уряд. Тому наша радикальна партія ініціює і вимагає від влади реформування не своїх зарплат державних чиновників, а мінімальної зарплати. Перше, це підвищити мінімальну зарплату, тому що та, яка сьогодні є, вона абсолютно не дає можливості сім'ї жити, навіть на мінімальні потреби. Друге, ми пропонуємо звільнити мінімальну зарплату від податків. Мінімальна зарплата того й мінімальна, що це те, що мінімально потрібно для того, щоб годувати сім'ю. І не може бути однакова податкова система на мінімальну зарплату і, наприклад, на мільйон доларів чи 2 мільйони доларів зарплати, які щомісяця отримує голова «Нафтогазу». Більше того, сьогодні оподаткування оплати праці, фонду оплати праці, абсолютно несправедливе. Тому що встановлено оподаткування до 50 тисяч гривень, а все, що вище 50 тисяч, не оподатковується. Суддя отримує 500 тисяч гривень зарплати у місяць, він платить податок із 50 тисяч гривень,
А різниця від 50 до 400 тисяч гривень податком не обкладається. Потім суддя виходить на пенсію і по закону отримує 90% грошового забезпечення від заробітної плати. За чий рахунок він отримує це грошове забезпечення, якщо він із своєї 500 тисяч гривень зарплати не платив податків? І виходить так, що кожен селянин, вчитель, лікар, військовий, всі, хто платили податки, всі, хто платив податки з мінімальної зарплати, замість того, щоб отримувати собі пенсію, з їхніх податків оплачується грошове забезпечення судді, прокурора чи державного чиновника. Де справедливість? Це ж абсолютно несправедливо. Тобто вони получають мільйонні зарплати, потім пенсії їм виплачують від мільйонних зарплат за рахунок людей з мінімальною зарплатою. Чому уряд не піднімає ці питання? Чому уряд не реформує систему оподаткування заробітних плат? Якщо голова «Нафтогазу» Коболєв чи нинішній Вітренко получає 2 мільйони доларів у місяць зарплати, чому він має платити податок як прибиральниця у Мені в дитячому садку чи санітарка у Староконстантинові? Я був в Староконстантинові минулого тижня в лікарні. Там звільнилося минулого року 38 медичних працівників. Із них 30 молодших медичних працівників, 8 лікарів. Вони звільнилися, головна причина, тому що в них лікар, який 8 років навчається, у нього зарплата 7 тисяч гривень. І він із своєї 7 тисяч гривень зарплати повинен 2 тисячі за гаком гривень віддати податку. А той, хто получає мільйонні зарплати, повинен так само мінімальний платити податок. Тому реформування системи оплати праці повинно починатися не з державних чиновників, а з мінімальних зарплат, із оподаткування зарплат тих, хто получає мільйонні зарплати, із врегулювання питання оплати праці членів наглядових рад державних компаній, які незаслужено і несправедливо отримують космічні гроші. Ще про роботу і про пенсії. Марія, 55 років, Хмельниччина. Що робити людям віком 55+? Пенсію ще не дають, на роботу вже не беруть. Держава має забезпечувати, створювати умови для бізнесу, щоб бізнес відкривав робочі місця і брав цих людей на роботу. Стимули. От є законом передбачено, значить, коли підприємство бере на роботу людину з інвалідністю, воно отримує пільги по сплаті податків. От так само треба робити з людьми передпенсійного віку. Якщо їх не хочуть брати, хоча я вважаю, що 55 років – це розквіт. Ну який це, чому людей зневажають за цією ознакою? Що вже 55 чи 58, то ти вже що? Інвалід, не ходячий, не лежачий, неефективний, не здатний ні до чого. Байден у 78 років президентські вибори виграв, а в нас у 55-60 вже вважають, що ти кляча, на кладбище йди, а не на роботу. Це дуже несправедливо по відношенню до цих людей цієї вікової категорії. Тому держава повинна, уряд, ініціювати закони, які стимулюватимуть і підтримуватимуть бізнес, коли вони братимуть цих людей на роботу. Угу. Дякую ще за питання. Людмила, 67 років, Київ. 3 роки тому прибрали кол-центр з пошти, неможливо дізнатися про пенсію чи субсидію. Доводиться ходити. Це ходити, звичайно, це шкідливо, говорю, це корисно ходити. Коли це добровільно, да, і на свій звук. Але коли ходити треба, щоб з'ясувати, чи є пенсія, то це дуже неправильно. Будь-який пенсіонер повинен отримати інформацію в онлайн-режимі чи по телефону про свою пенсію, а не ходити клянчити заслужену пенсію і ще й дізнаватися. Он як ця доставка. От мені Олег Чорногуз, це відомий український гуморист, отримав, я з ним минулого тижня говорив, він мені вислав свою книгу. Мені пошта написала повідомлення вчора. Вам прямує посилка від Олега Федоровича Чорногуза. Можете отримати її за такої адреси. Угу. Сьогодні прислали на телефон повідомлення. Ваша посилка вже лежить у відділенні номер такий-то. І попередили, що з 21 червня уже йтиме оплата за збереження цієї посилки. Оце сервіс. Отак має робитися. Так само з пенсіями. Кожен український пенсіонер повинен знати, такого-то числа прийди туди, то отримай свою пенсію. Це буде правильно і справедливо. Добрий вечір. Денис, 16 років. В нас в селі будується траса, але вже на кінці села нову дорогу розбили камази. До кого звернутись? Дорога не встигла застигнути,
а вже пішли КАМАЗи по 50 тонн. Будь ласка, спитайте. Денис, молодець, що про це розказуєте. Значить, хто за це відповідає? Є таке «Укртрансбезпека», державний орган, який відповідає якраз за ці питання, що 50-тонні КАМАЗи не їздили. І вони мають контролювати, важити, якщо є перегруз. От чого перегрузи ці, да? Тому що так би 5 машин треба було перевезти, а так все грузять на одну. І через це розбивають дорогу. Друге, це ця патрульна служба має зупиняти. І третє, взагалі, це правильно, молодий хлопець, я піднімав глобальну проблему. Надо всі ці вантажі сплавляти на воду. Щоб водою. У нас які можливості транспортування по воді. І вони абсолютно не використовуються. Мільярди тонн грузів можна по воді сплавляти, не розбиваючи дороги. Нехай по тих дорогах їдуть швидкі. Чи хлібовозка хай їде, чи шкільний автобус по нормальній дорозі. А оці всі десятки, сотні, тисячі тонн грузів по воді повинні йти. Це розвивається і судноплавство, і річкова інфраструктура, і портова інфраструктура, і нові робочі місця, і збільшення транзитного потенціалу, тому що по Дніпру можна і в море вийти, і так далі, і так далі. Оце має бути державна програма відновлення судноплавства. І збережені, і дороги збережемо, і судноплавство відновимо. Хмельницька область, Галина, 71 рік. Дуже складно перенесла ковід. Лежала 2 тижні під киснем. Все село збирало на лікування, 120 тисяч витратили. Залишилось без копійки. Мені держава поверне гроші? Пані Галина, держава тільки обіцяє. Тільки, як кажуть, обіцянка цяцянка, а дуракам радість. От почуйте, що людина пише, 71 рік. Вони за лікування від ковіду 120 тисяч гривень. 120 тисяч гривень людина заплатила. Згадайте, як оцей міністр Степанов брехав, що всім безплатно. Всіх безплатно лікують від ковіда. Так верніть людині гроші. Якщо безплатно, верніть 120 тисяч гривень пенсіонерці. Я думаю, що вона знайде, куди їх ефективніше потратити. Тому насправді всі розмови про те, що безплатно лікують від ковіда, все це брехня. Так само, як і абсолютно неправда, що лікарям там по 300% виплачують. Не в багатьох, на жаль, лікарнях йдуть великі затримки із виплатою оцих ковідних грошей. Тому я звертаюся до нового міністра охорони здоров'я. По-перше, виплатіть лікарям обіцяні 300%. Віктор Ляшко, до тебе звертаюся. А по-друге, оцій пані Галині, якщо не 120 тисяч, то хоча б частину верніть, компенсуйте її витрати на лікування. Угу. Так, рухуємо далі. Дуже багато запитань від наших глядачів. Кол-центр працює. Військовий пенсіонер, 53 роки, Прилуки. Олександр, як забрати відсуджену пенсію у пенсійного фонду? Олександр, є виконавча служба, які повинні виконувати це рішення. Якщо вони, Олександр, мій земляк, до речі, із Прилук, вітаю вас і бажаю вам здоров'я. Якщо вони не виконують це рішення, тоді ви повинні писати скарги до Мін'юсту і вимагати виконання цих рішень. Більше того, там прийняли закон, де приватні виконавці можуть виконувати це рішення. Якщо не виконує державний виконавець, зверніться до приватних виконавців. Вони за процент від суми виконання теж будуть виконувати, блокувати рахунки і все інше. Все повинно бути, судові рішення мають виконуватися. Якщо вони не виконуються, для чого суди? Якщо держава гарантує обов'язковість рішень судів, а ці рішення не виконуються. По чорнобильцях, по афганцях, по дітях війни, по військових, по інших категоріях громадян. Угу. Хто, на вашу думку, Василь, Черкащина, 70 років. Хто, на вашу думку, більш скотиняки, білоруси чи росіяни? Я тут маю, напевно, пояснити, що ми не сіємо ворожнечу за національним ознакою. Я відповім на це питання. Пане Василю, якому 70 років і Черкащини. Ні росіяни, ні білоруси, не скотиняки. Я з великою повагою ставлюся і до білорусів, і до росіян. Але я зневажаю Путіна і російську армію. І я зроблю все, щоб звільнити нашу країну від російського агресора. Те саме стосується білорусів. Це наші сусіди. Я дуже хочу, щоб і білоруси, і росіяни, як і наші сусіди, це були дружні до нас народи.
щоб з їхньої землі не йшла на українську землю війна, кров і сльози. Оце моя політика. І я вважаю, що не треба розділяти народ і правителів. Зрозуміло, що кажуть, що кожен народ заслуговує своїх правителів. Але якщо ми будемо народ принижувати, це неправильно буде. Угу. Так, крокуємо далі. І ще запитання про, на жаль, кожного ефіру запитання про одиноких мам. І таких повідомлень дуже багато. І, на жаль, ми кожного ефіру про це говоримо, і влада, і уряд цього не чує. От питали ви на початку програми, що мали б зробити парламент за цей місяць до канікул. Одне із рішень – це відновити виплати одиноким мамам. Це абсолютно аморально і безсовісно. Безсовісно забрати у цих людей, у цих діточок гроші. Вони забрали гроші в цих сімей, тому що вони їх зневажають. Тому що вони вважають, що це діти неповноцінні, тому що це бідна сім'я. І ця фашистка Третьякова про це публічно говорила. Один ідіот розказував, продай собаку, купи комуналку, заплати. Інша фашистка розказувала стерилізувати українських жінок, тому що вони народжують неповноцінних дітей. От їхня політика. Образи, приниження, грабіж, коли вони забирають ці копійки нещасні, і відсутність будь-якої совісті. Бо якби була совість, підтримали б ці сім'ї. Тому я знову звертаюсь до прем'єр-міністра. Я таки достучуся до його черствого пустого серця, до черствого серця і пустої голови. Раз нічого не чують і не відчувають. Верніть одиноким мамам гроші, які ви в них забрали. Верніть ці гроші дітям. Я єдине, що Олег Валерійович, не пам'ятаю, що вона пропонувала стерилізувати, якщо ви вже говорите про Третьякову. Вона наводила приклад Сінгапуру. Вона говорила про дітей там якоїсь якості. Так, вона наводила приклад Сінгапуру, що там стерилізують жінок, щоб не народжували бідних дітей. Зрозуміло, для чого наводила цей приклад. Що, мовляв, для України це хороший приклад. Була заява, хай себе, що ви, хай себе стерилізує. Що ви судитеся. Хай мозги свої стерилізують. Або вона нам збиралася подавати до вас в суд на вас. Так, да, ця фашистка погрожувала судом проти мене. Так є якась розвиток? Ні, вона не пішла в суд. Слухайте, такі як Третьякова при Гітлеру в концтаборах працювали. Тому що тільки людина бездушна, безсовісна може розказувати, що дитина з бідної сім'ї неповноцінна. Подивіться, всі великі люди виходять з бідних сімей. За її логікою я не мав жодного права на життя. Мою маму теж треба було стерилізувати, бо вона була бідна. А мене, видно, умертвить у дідомі, в газовій камері. Отак би вони й робили. Дай їм повну владу. Ми їм не дамо цього зробити. Крокуємо далі. Ще одна тема. Ми вже трохи згадували про це, але детальніше хочу розповісти. Без України, але про Україну. У Брюсселі відбувся саміт НАТО. Головним завданням було ухвалити нову стратегічну концепцію Альянсу. Також лідери 30 країн-членів НАТО обговорили взаємодію з Китаєм, Росією, виведенням військ з Афганістану, питання Білорусі та України. Країн-партнерів на саміт не кликали, зокрема і Україну, пояснили це стислим форматом зустрічі. Натомість президент Зеленський заздалегідь узгодив позиції з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом, президентом США Джо Байденом, прем'єром Великої Британії Борисом Джонсоном та іншими партнерами. За результатами саміту НАТО підтвердило рішення в Бухаресті 2008 року про намір у майбутньому через ПДЧ прийняти Україну до складу Альянсу. Але спершу Україні потрібно зосередитися на реформах. Почуємо генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. У підсумковому комюніке ми підтвердили наше рішення, ухвалене на Бухарестському саміті в 2008 році, що двері НАТО відчинені, і що ми зробимо більше у допомозі Україні та Грузії, щоб провести реформи, які б наблизили їх до північно-атлантичної інтеграції. Саме Україна та 30 членів НАТО будуть вирішувати, коли вона зможе стати членом Альянсу. І Росія не зможе заветувати це рішення і вирішувати, що
що можуть чи не можуть робити її сусіди. Минулого тижня Путін в інтерв'ю там на льодовій арені говорив, що є червоні лінії, і говорив про Україну, і про НАТО, і про швидкість підльоту. Час до Москви 7 минут, якщо Україна буде в НАТО. Да. Нас цього тижня буде зустріч Путіна і Байдена, і напевно мова буде про Україну і НАТО. Про що будуть говорити і як домовлятися? Мова про Україну і НАТО буде обов'язково. Президент Байден про це не один раз говорив напередодні зустрічі. Я абсолютно впевнений, що Путін почує від американського президента, від наших партнерів, абсолютно жорсткі оцінки того, що відбувається, і попередження. Я, до речі, відкрию вам невелику таємницю. Ви згадали про інтерв'ю Путіна. Я дивлюся всі інтерв'ю Путіна. Я їх дивлюся дуже уважно. Всі інтерв'ю. Ворога треба знати в обличчя. Тому я дивлюся всі інтерв'ю Путіна, що він розказує, що він думає. Я намагаюся зрозуміти за тим, що він говорить, бо політики, особливо його рівня і його складу, розуму і з його біографії, дуже часто, за словами, приховують свої думки. Путін сказав у цьому інтерв'ю, яке ви задали, Путін сказав, мені здається, одне. Що намагався і американцям, і нам сказати, що якщо Україна буде в НАТО, вони розв'яжуть проти нас війну. Що їхні червоні лінії, це ми вимушені будемо це захищати. На це ми повинні відповісти ще більшою роботою, щоб Україна була в НАТО. І сьогодні м'яч на нашому полі. Саміт НАТО в Бухаресті сьогодні підтвердив перспективу членства України в НАТО. Але вони хочуть від нас реформ. Тому ми повинні зробити ці реформи оборонного сектору, сектору економіки, сектору безпеки, сектору правосуддя. І взагалі, щоб це була країна, яка реалізує той конституційний припис про членство в НАТО і в Європейському Союзі. Команда Радикальної партії одноголосно голосувала за ці зміни до Конституції. Я абсолютно впевнений, що прийде час і Україна буде в НАТО. Коли Путін розказує про червоні лінії, що, мовляв, членство України в НАТО – це перехід червоних ліній, а я хочу запитати президента Путіна, а чи стримали його відсутність членства України від агресії проти України? А те, що Україна була нейтральною державою і продовжує бути нейтральною державою, чи зупинило це його від команди віддати наказ на окупацію Криму і захоплення частини Донбасу і розв'язання там війни? Ні, не стримало. Тому нехай не придумує червоні лінії, які начебто будуть із членством України НАТО. Путін сам прийшов будь-які червоні лінії. Починаючи від спільного українсько-російського договору 97-го року, де президент Єльцин і президент Кучма підписали, де Росія визнавала визнані загально визнані українські кордони, у тому числі український Крим. Путін перейшов червоні лінії, коли наплював і розтоптав Будапештський меморандум, де Росія підписом свого президента Єльцина визнавала і гарантувала Україні недоторканність, повагу суверенітету, територіальної цілісності і економічної безпеки. Почитайте цей меморандум. І економічної безпеки гарантувала повагу і підтримку. Росія розтоптала всі документи, які визнавали територіальну цілісність України. Тому не Путіну говорити про червоні лінії. Наші червоні лінії знаєте де? Де? На Кремлівській площі. Там, де колись був гетьман Сагайдачний. Отам наші червоні лінії. Але для того, щоб їх встановлювати, треба бути сильними. Ключ до нашої сили. Чого Путін встановлює червоні лінії? Тому що в них є гроші, у них є ядерна зброя, у них є мільйонна армія. І дармові ресурси. Для того, щоб ми встановлювали червоні лінії, в нас має бути сильна економіка, сильна армія і сильна країна. Нагадаю, що у вас є можливість долучитися до нашого ефіру, поставити своє запитання пану Олегу Валерійовичу, або ж просто озвучити свою думку за допомогою мене. Напишіть, що ви думаєте з цієї чи іншої теми, а я буду вашим рупором, вашим голосом. Ще одна важлива тема.
3 мільярди гривень недоотримала державна компанія «Енергоатом» минулого місяця через махінації трейдерів на ринку електричної енергії. Зокрема, йдеться про так звані схеми торгівлі повітрям. Днями Міненерго вкотре закликало тарифну комісію НКРЕКП припинити зловживання і прибрати трейдерів-спекулянтів. Зараз до нашого ефіру долучається народний депутат фракції «Слуга народу» Людмила Буймістер. Людмила, вітаю вас. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому НКРЕКП відмовляється припинити махінації з цінами на електроенергію? Ну, все дуже просто. Ніколи регулятор, який зацікавлений в існуванні цих схем і який пов'язаний з тими ж самими трейдерами, не буде наступати собі на п'ятки і відміняти можливість от такого заробітку, а йдеться тут насправді про десятки мільярдів гривень на рік, які потім лягають на збитки усіх державних компаній. Ви правильно зазначили, 3 мільярди в сюжеті, 7 мільярдів, більше, майже 8 збитків державного «Енергоатому», 27,5 мільярдів збитків державної компанії «Укренерго», які є системним оператором і основним диспетчером взагалі усієї енергосистеми. А вони сьогодні на грані банкрутства знаходяться. І все це завдяки от тому регулятору, який сьогодні виписує собі бонуси за свою так звану успішну роботу. І за моєю інформацією будуть ще раз собі виписувати бонуси вже за другий квартал цього року. І, до речі, досі жодної копійки з раніше присвоєних бонусів вони ще не задекларували в НАЗК. Я тут спеціально перевірила, мені просто цікаво було, скільки ж отримали оці наші найгеніальніші, найнезалежніші члени регулятора за те, що довели нашу енергетичну систему майже до колапсу. І от тут правильно пан Ляшко казав про сильну країну, але як ми можемо побудувати сильну країну без незалежної енергосистеми? Це неможливо. Сильної країни без незалежної енергосистеми не буває. І так, у нас немає ядерної зброї, але у нас є шлях до НАТО, і там у нас будуть гарантії ядерної безпеки. А вдома ж треба не втрачати те, що є. Ми економіку не зможемо будувати, якщо ми від Росії будемо залежати в тому, чи буде у нас в домах світло, тепло, газ і взагалі елементарні умови, і вода, до речі. Угу. А саме таким чином дуже легко взяти в заручники цілу країну. Тому, знаєте, от мене просто зухвалість регулятора в цьому випадку просто дивує. Да, не тільки вас. Дякую, пані Людмила, за роз'яснення. Людмила Буймістер була з нами на зв'язку, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Про премії. Ну, вам не здається дивним, що тут на енергоринку безлад і крах, а тут начисляються собі, домальовуються премії, як ми чудово напрацювали? Та що ж дивним? Нічого дивного немає. І не тільки тут, а в на «Укрзалізниці», в «Нафтогазі», а в «НКРЕ». І уряд нічого не робить з цього приводу. Це не дивно, а це соромно. І це дуже погано, коли вони це роблять, а влада на це не реагує. Дії регулятора для мене абсолютно зрозуміли. НКРЕКП все робить для того, щоб Україна зимою знову почала купувати імпортну електроенергію. Тобто вони сьогодні спеціально банкрутують виробників, вимивають в них обігові кошти і позбавляють їх можливості підготуватися до наступного зимового опалювального сезону. Тому що готуватись треба зараз, купувати вугілля, завозити на станції, готувати систему до зими. Для всього цього треба гроші. НКРЕКП, забираючи у виробників, державних, у приватних, забираючи ці гроші, вони фактично штучно сьогодні, вже влітку, створюють ситуацію, коли зимою, осінню скажуть, що ми не можемо жити без імпорту, бо у нас не завезено вугілля на склади, ми самі не справляємося, у нас енергетична небезпека віялових відключень і так далі, і так далі. То от коли українцям напередодні зими будуть про це розказувати, я хочу, щоб вони згадали, що я про це попереджав влітку, і що винні у цьому будуть у закупівлі імпорту НКРЕКП, голова НКРЕКП Валерій Тарасюк.
Але є вихід із ситуації. Час підготуватися ще є. І ці рішення залежать від уряду і від президента. Має президент призначав членів НКРЕ на посаду, він має право їх і звільнити. Я звертаюсь до президента Зеленського звільнити голову НКРЕКП Валерія Тарасюка і членів НКРЕКП, призначених за квотою президента, звільнити з посад. Оголосити відкритий, прозорий, невідкладно конкурс на заміщення вакантних посад членів НКРЕКП, щоб у цей надзвичайно важливий, у тому числі і для громадян, тому що НКРЕКП встановлює тарифи, і люди повинні в новий опалювальний сезон зайти з надією, а не з новими збільшеними платіжками. Отже, у цей важливий орган повинні зайти професіонали, спеціалісти, які будуть керуватися законом, які прийматимуть рішення, що дозволять відновити, стабілізувати ситуацію в енергетиці, а значить в українській економіці. Якщо зараз негайно не будуть вжиті відповідні заходи, Україна знову ризикує, як і минулої зими, купувати імпорт білоруський, російський, мільярди гривень виплачувати за цей імпорт, вимиваючи їх з української економіки, залишаючи сотні тисяч українців і їхні сімей, прирікаючи на бідність, безробіття, пусті холодильники і перспективу одну – в Польщу чи ще кудись на заробітки. Щоб ця перспектива не була реалізована, я вимагаю сьогодні від влади рішучих дій. І я вітаю ініціативу Міністерства енергетики, нового керівництва Міністерства енергетики, які дають пропозиції, як стабілізувати ситуацію, і підтримують ці рішення, якщо вони дадуть можливість відновити енергетичну незалежність країни. Від Сергія запитання, або навіть повідомлення, з країн Прибалтики ракети ще швидше долетять до Москви чи Санкт-Петербургу. Абсолютно правильно, тому я ж про те й казав, що коли Путін розказує, що червоні лінії, що Україна, якщо буде в НАТО, то там 7 хвилин до Москви летітиме, а думаєте, менше летітиме з Польщі, яка в НАТО, чи з Прибалтики, чи із Чехії, дай Бог, щоб ніколи не летіло. Оце надзвичайно важливо. Тому що якщо тупі політики доведуть до того, що ядерні ракети будуть літати, то це вже не має значення. Вони 7 хвилин летітимуть чи 17. Це вже катастрофа для всього людства. І тому завдання політиків, щоб ці ракети взагалі не літали. Тому що коли літають ракети і кулі, вони точно залітають і вбивають людей. І це найгірше, що може бути. А на вашу думку, чому так сталося, що от Литва, Латвія, Естонія ще 2004 року вступили до НАТО, і Росія тоді нічого не змогла зробити? Було відкрито вікно можливостей, вони цим скористалися. От сьогодні для нас, для українців, відкрито вікно можливостей. І ми повинні цим скористатися, ми не повинні втрачати час. Ми не повинні ще 18 років топтатися, щоб отримати план дій щодо членства в НАТО. Ми повинні надзвичайно, прискореними, просто маршем, як колись Суворов через Альпи проводив свої війська, отак само Україна повинна максимально сконцентрувати всі свої сили, ресурси і можливості для того, щоб реформувати і оборонний сектор, і безпековий, і економіку, і отримати членство в НАТО. Це наша життєва, просто екзистенціональна необхідність для того, щоб захистити свої життєві національні інтереси, і убезпечитись від розширення російської агресії. Пане Олеже, буду дякувати вам. Дякую вам. Лідер Радикальної партії Олег Ляшко сьогодні гість нашої студії. Дякую, пане Олеже, і до зустрічі.